Партнер показу – магазин «Шкіра та хутра» «Пера». Новий магазин, нова колекція. «Пера» – з любов'ю до вас. Моє вітання, як завжди, після «Деталі економіки» «Деталі спорту» продовжують інформаційний блок на 34-му телеканалі. Найкращим футболістом України 2011 року було визнано форварда московського «Динамо» та національної збірної Андрія Вороніна. Опитування традиційно проводить видання «Український футбол». Цього разу воно пройшло в 52-е. В визначенні кращого гравця приймають участь три групи респондентів – уболівальники, журналісти та футбольні фахівці. Андрій Воронін переміг вперше, випередивши своїх найближчих конкурентів – київського динамівця Андрія Ярмоленка та баварця Анатолія Тимощука. У спортивній залі Аграрного університету пройшов ювілейний передноворічний турнір з міні-футболу 10-й рік поспіль. За титул найсильнішої команди боролися збірна викладачів університету і команда дніпропетровських журналістів, у складі якої виступили три представники 34-го телеканалу. Загалом чотири міські команди розіграли традиційний передноворічний міні-футбольний трофей. Найдосвідченіший учасник змагань – команда хлібозаводу номер 9. Збірна журналістів цього року підсилилась. В їх складі на поле вийшов екс-гравець Дніпра Олександр Червоний. Протистояли представникам ЗМІ та хлібопекарям викладачі-випускники одного з найфутбольніших вузів Дніпропетровська агроуніверситету. Турнір проводиться в 10-й раз, вже можна сказати, ми празднуем маленький юбилей, а в этом году мы приобщили еще к 30-летию 9-го хлебзавода, так как команда этого предприятия постоянно участвует в наших соревнованиях. Играют 4 команды. Это команда преподавателей, выпускников агроуниверситета, также друзья с 9-го хлебзавода и сборная журналистов. Я думаю, что все прекрасно проведут время и очень хорошо, что в Днепропетровске много футбольних традицій. У фіналі хлібозавод номер 9 з рахунком 3-2 обіграв збірну журналістів. Бронзові ж нагороди дісталися викладачам аграрки, які у матчі за третє місце переграли колишніх студентів з рахунком 2-1. І знову про найближчі перспективи дніпропетровського хокею. У нашому місті планується створити державну дитячу хокейну школу та відродити дорослу хокейну команду, яка буде грати у професійній хокейній лізі. Віце-президент хокейного клубу «Дніпровські вовки» Артем Атаманчук вважає, якщо у Дніпропетровську існуватиме професійна команда, яка гратиме у ПХЛ, то буде стимул для розвитку й дитячого та юнацького спорту. Перше, дітям будуть дивитися, буде куди дивитися, чому вчитися, раз, так як у нас вчаться від футболу, є, щоб дивитися. І друге, діти будуть розуміти, що вони можуть розвиватися, в тому числі розвиватися навіть у своєму місті, як професіональні спортсмени. Та навіть без професійного клубу на Дніпропетровщині хокейна школа не стоїть на місці. І сьогодні цим дітлахам є чим похвалитися. Тиждень тому найменші дніпровські вовчата 2003-2004 років народження провели у Харкові свої перші виїзні товариські поєдинки, де розгромили місцеву «Здюшур» з рахунком 15-1 та 16-2. Це вже елементи системи підготовки, тому що вже там седьмое поколение детей, которые 3 года катаются, мы 3 года отдаем им катание, они себя проявили, они себя показали. То есть замечательным счетом выиграли, были на голову выше по катанию, по перемещению, да, по движению шайбой тех харьковских детей, которые там занимаются несколько лет, скажем так. Президент професійної хокейної ліги України Юрій Загородній повідомив, що ПХЛ зацікавлена у розширенні чемпіонату. Ведуться переговори з багатьма регіонами нашої країни. Особливо сподіваються на Дніпропетровщину, де є славні хокейні традиції, а ще льодовий палац спорту, який зможе вже наступного сезону приймати ігри українського чемпіонату. Мені дуже, якщо говорити за Дніпропетровськ, приємно те, що заінтересованість в створенні команди є на і розуміння, що ця команда необхідна Дніпропетровську, це руководство області, руководство міста положительно к этому относится. И плюс то, что в Днепропетровске на сегодня более-менее существует база, где эта команда могла бы размещаться и могла играть. И совместными усилиями, я думаю, что у нас получится, что Днепропетровска будет команда, которая снова будет принимать участие в чемпионате Украины. И это последнее повідомлення на сьогодні. До побачення. Партнер показу – магазин «Шкіра та хутра» «Пера». Новий магазин, нова колекція «Пера». З любов'ю до вас!
Партнер прогнозу погоди на 34-му телеканалі – компанія «Драйв Апетит». Доставка смачної їжі додому та офісу. «Драйв Апетит» – смачно, як вдома. Компанія «Драйв Апетит» пропонує великий вибір смачних страв з доставкою додому та в офіс. Ви можете обрати з 200 найменувань. Це гарячі, гарніри, салати, м'ясні, рибні та овочеві страви, десерти та випічка, вареники, млинці, суші та піца, а також різноманітні соуси та напої. «Драйв Апетит» – смачно, як вдома.